Віряни Української греко-католицької церкви святкують 150-ліття з дня народження митрополита Андрея Шептицького. В обласній універсальній науковій бібліотеці відбулися духовні читання «Великі ідеї великої людини». Духовенство, освітяни, науковці ознайомлювали тернополян із жертовним служінням митрополита людям і церкві. У родинній бібліотеці Марії Крупи є сімейна реліквія – книжка 1907 року випуску про перше і єдине паломництво до Святої Землі українських прочан під проводом Андрея Шептицького. Назва видання – «Як то Русь ходила слідами Данила». Тираж – 500 примірників. Всі, що їздили туди, хто платив гроші за книжку, то відповідно мали такий щоденник опису того паломництва. Тут є 200 фотографій дуже цікаві. І бабця моя Варениця Марія, прабабця моя Варениця Марія брала участь у цьому паломництві, і вона таким чином отримала книжку. У духовних читаннях взяли участь просвітяни з Одещини, які зараз мандрують Україною. Постійно доводиться боротися і за мову, і за пісню, і тому у нас активна робота. Виходить, що вони змушують нас працювати. Знаємо про цю постать велично, читали і вже навіть от добилися сторінку в нашій російськомовній газеті «Рідне слово», і вже там надрукували матеріал про Шептицького. Отець Іван Січкарик зауважив, що надзвичайно важливим є те, що сьогодні не лише Тернопільщина, а й вся Україна бажають наново відкрити для себе Андрея Шептицького. Адже митрополит зберіг українство, церкву. Вселив народові надію. Нині можемо почерпнути з його життя основні постулати. Коли важко, не опускай руки. А сила віри допоможе вибратися із найглибшої прірви. Тому, коли перед нами стоять нові виклики, слова Андрея Шептицького є дороговказом у різних ситуаціях. Є заклик до єдності, це і важливий постулат. Тобто народ має перебувати в чомусь одному, має мати спільну думку. Не лише хтось один інакше думає, хтось інший по-іншому. Але з огляду Бога маємо спільну думку на візію нашого життя. Тобто бажати жити по-християнськи. А це є відповідь для нас. Друга важлива справа – це є провід. Провід той, який довершує Господь Бог через заповіді Божі. І ми дивимося на митрополита, що не служимо для того, щоб нам хтось служив, для себе, себе звеличуємо, але шукаємо добра для ближнього. І в кінці це є молитва і віра. Попри те, що Андрей Шептицький – людина відома, непересічна постать, чимало сторінок з його біографії ще не вивчені. Адже він старався осягнути майже всі проблеми суспільства – не лише духовні, а й соціальні, культурні, економічні. У 1914 і 1915 роках його архів був вивезений в Росію. Тоді Галичину захопила, анексувала Росія і таким чином намагалися випродати його арешт і інтернування в глиб Росії. Тому ці документи не повернуті до кінця. Далі очевидно, що необхідно шукати його листування і документи, пов'язані з діяльністю Андрея Шептицького в архів. Світу. А це непроста справа. Елла Бистрицька зауважила, що митрополит був незручною людиною для багатьох діячів країн, які намагалися за рахунок України реалізувати свої державні інтереси. А сам Андрей Шептицький також відбувся як добрий політик, який служив людям, для якого влада не була самоціллю, а засобом для реалізації тих нормативів і законів, які потрібні своєму народові.